и сегодня пробилась, прозвонилась и попала к нам на фестиваль. Да. Всім привіт! Мене звуть Хоуп, такий псевдонім. Я завітала з нової Каховки, і я, до речі, з української поезії на українській мові. Хочу сьогодні поговорити з вами про головне. Втомилася душа. Живемо в перспективі думок горизонталі. Так-так, живемо в перспективі думок горизонталі. Лиш вправо і вліво, не вище, не далі. Ментальність дрімає аж десь в Гімалаях. Хто там побував, той не нарікає. Існуємо лише заради власного «я». Живе оболочка, дрімає душа. Так хвора вона, так хоче нектару. Почуйте її, втамуйте їй справу. Здолайте бар'єр між тваринним і своїм. Коли ми підемо, усе стане нічим. Залишиться тільки ваше ім'я. А світле чи темне? Га? Світле чи темне? То справа твоя. Є вихід один. І ти знаєш це сам. Живи із девізом «Я є плюс душа». Продовжую цю тему дотягнутися до небес. Дотягнутися до небес. Хоча б думкою, хоча б мрією. Гей, народе, ти знаєш, Христос воскрес. Сам Господь поділився надією. Я не син, не Бог і не син Божий. Я істота земна, нерозумна я. Так, я поки живу, але ж ти також живий. Думка в серці, у мозку, у діях. Де ти справжній? Де ти справжній? Анумо, геть антураж. Покажи себе без пихатства. Скинь весь зайвий себе баласт. Нагота сердець, ось багатство. Чуєш шепіт, коли вночі? Совість кличе, нутро підтрунює. Ти створіння небес? Чи ти хто такий? Дотягнись, прошу, до небес. Хоча б думкою, хоча б мрією. Віриш, ні? Це для тебе Христос воскрес. Царство Боже хай буде надією. Я не можу адаптуватися до зустрічі з такими людьми. Світяться темрявою через твої серця. Пронизують поглядом, як голки ляльку вуду. Золото в зубах, за пазухою, вибачаюсь, дерьмо. Поглянете в очі, печінку здобудуть. І саме при такій зустрічі, дуже часто буває, нічого не хочеться. Не хочу нічого чути, не хочу нічого знати. Хочу просто спіймати ультразвук. Хочу спіймати ультразвук. На підсвідомості космічній закрила очі. Серця, стук, лиш чую звуки дуже звичні. Так, налаштуватися на хвилю і вимкнути всі відчуття. Покинь майбутнє і минуле. Трансформер, крапка, небуття. Парю із темряви на світло. І швидкість вже не звукова. Тепло для всіх навкруг відкрито. Годує, гріє, напува. Я сумувала за тобою, дай влитися в твоє нутро. Погрійся і йди додому, і ще тебе я не звало. Там дуже тяжко на планеті, мені не вистачає сил. Ти не одна така у світі, іди і хрест свій донеси. Секунда, поштовх, звуки звичні, ніби нічого й не було. А в серці почуття одвічне. Хочу до мами під крило. До речі, про те, що треба вірші співати, я з цим повністю погоджуюсь. Я, на жаль, не вмію грати на музичних інструментах, але душа співає і не дуже добре співаю. Тому прошу мене підтримувати і строго не засуджувати. А
А тепер трошки на позитив. Хто знає, звідки сонця фарби, і чим воно із самого рання не встигло ще за горизонта встати, вже перзлями малює навмання. А кольори, які чудові, яскраві, срібні й золоті. А промені, які медові, все навкруги зігріють у теплі. Всьому свій час і тьмі, і світлу, все має значення в житті. Та як радіють сонцю квіти, ви бачили це взагалі чи ні? Як тягнуться стеблом до неба, як розтягають пелюстки. Все на довірі, все як треба, теплом сприймають залюбки. Прислухайтесь, як хор пташиний, із першим сонця промінцем. Співа природі не людині, не в квітці, а із вітерцем. Я знаю, ми усі земляни, та все одно скажи мені, чи так радіють сонцю люди, чи так радієш сонцю ти?